Футбол – це не просто гра мільйонів, це стиль життя. Так вважає знаний майстер своєї справи в минулому футболіст, а сьогодні тренер Ярослав Рокосовик, президент футбольного клубу «Ветеран Хуст». Нещодавно відомий футбольний експерт відзначив своє 50-річчя. Ця подія стала знакова і для міста Хуст, адже пан Ярослав – відомий спортивний та громадський діяч, який багато зробив для розвитку футболу рідного міста, і тепер він продовжує популяризувати футбол. У далекому 1996 році шестеро гравців, які закінчили професійну кар'єру, вирішили продовжувати займатися спортом, футболом. І організували наш футбольний клуб «Ветеран». На даний момент клуб налічує 32 члени команди. З них 6 більше 60 років. Одному 66 діючого гравцям, 66 років, і він виступає на досить доброму рівні. Також наша команда приймає участь у різних турнірах, також організовує різні турніри. Зовсім недавно пройшов турнір пам'яті нашого гравця, який трагічно загинув, в якому приймали участь, окрім наших двох хустських команд, і команда ветеранів Міжгір'я і Мукачева. Тим більше, що ми бачимо, які тепер у нас маємо умови, завдяки тому числі і нашій міській владі. Що маємо прекрасне поле, маємо прекрасні роздівалки, тільки грати, продовжувати грати для здоров'я, для свого задоволення. Перші кроки на цьому стадіоні були, можна сказати, на цьому полі були. Я прийшов у футбол в 12 років, в ДЮСШ, тоді ще як називалося воно. І от на цьому стадіоні я фактично виріс, фактично і футбол грав на обласному рівні, і фактично я в ветеранському футболі почав, і як тепер я кажу, я тепер керую цією командою. Я дуже задоволений, що в моєму житті є спорт і футбол. Цього дня привітати Ярослава Рокосовика з ювілеєм прийшли чимало друзів. Не обійшлося і без приємних нагород. Рокосовика Ярослава Юрійовича, директора Хуського благодійного фонду «Футбольний клуб «Ветеран», за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту Закарпатської області, пропаганду здорового способу життя серед ветеранів футболу та з нагоди відзначення 50-річчя від дня народження. Голова Ради Олексій Петров. Нагороди вручає депутат Закарпатської обласної ради. Динамічною була атмосфера і на футбольному полі. Як наголосив пан Ярослав, дуже приємно, що і старше покоління, і молодь продовжують хороші футбольні традиції. Людину спитали, який ви вид спорту любите. Я не люблю вид спорту, я люблю футбол. А футбол – то не вид спорту, футбол – то життя. Дійсно, для багатьох нас, які вже багато років в нашій команді, футбол став життям. Бачимо, що тут багато молоді. Ніколи не відміняв залежність від комп'ютерів, телевізорів. Але тільки цими умовами, що нам створили тут, ми можемо дітей, молодь, нас також всіх, старше покоління, займатися, діставати задоволення від цього спорту, від футболу в тому числі, і для здоров'я в першу чергу. Здоровий спосіб життя та активне дозвілля – це запорука щасливого покоління, каже Ярослав Рокосовик. І саме футбол є тією зв'язкою, що об'єднує всі покоління.